14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Прощування із Дариною Лук'яненко. В селищі Іванівка сотні місцевих жителів прийшли на похорони 11-річної дівчинки. Нагадаю, Дарину Лук'яненко шукали майже тиждень. Вона 13 червня після обіду вийшла з ринку, де працює її мати, і вирушила в школу на гурток танцю. Дорогою дівчинка зникла. Її тіло знайшли у середу, 19 червня, ввечері. Проти забудови території колишнього дитсадка мітингували на Таїрова. Зведення чотирисекційного 16-поверхового будинку з торгово-офісними приміщеннями та підземним паркінгом за адресою академіка Глушка, 17/3, почали ще у вересні. Проте місцеві вважають, що багатоповерхівка зробить ситуацію з інфраструктурою катастрофічною. Територія забудови розташована практично впритул з одного боку до середньої школи номер 55, а з іншого – до густо населених висоток. Зараз там є тільки один заїзд, і ця єдина дорога веде прямо до школи. Крім того, у районі не вистачає дитячих садків, і новий будинок на 600 квартир ситуацію погіршить. Зараз, як ви бачили, саду вже немає, стін руїн, завезені вже труби підведення комунікацій. Ми хочемо достучатися до цих будівельників, може бути, лжестроїтелів. Хотим выяснить конкретно, кто дал разрешительные документы. Потому что это немыслимо. Это надо быть неадекватными людьми, чтобы дать такое разрешение. Уряд вже розпочав підготовку до опалювального сезону 2019-2020 років. Сьогодні відбулася селекторна нарада за участю керівництва Мінрегіону та голів областей онлайн-зв'язком. Деталі розкаже Богдан Красавцев. Богдане, вітаю. Розкажи, чи готова Україна до зими? Вітаю, Галино, вітаю, глядачі. Відповідь така. Ми готові на 30%. Саме так сьогодні сказав заступник голови Мінрегіону Едуард Кругляк, що 30% готово саме житлової інфраструктури. І найголовніша соціальна інфраструктура – це лікарні, це дитячі садочки, школи теж готові на 30%. Я зазначу, що витрачено вже більше 3 мільярдів гривень на підготовку до опалювального сезону. Загалом ця цифра має бути, бо це лише 25%, вище за 10 мільярдів гривень. «Нафтогаз» вже в підземних сховищах скопив майже 13 мільярдів кубічних метрів газу. І кажуть, що зараз кон'юнктура дозволяє ще більше закупити газу, адже дуже вдалий період. І це навіть відобразиться на платіжках, коли ми отримуємо в січні, в лютому чи в грудні перші платіжки за опалення. Можливо, вони натякають на більш дешевший газ. Не знаю, побачимо. Але ще є така новина хороша, що готується уряд до програми субсидій. Вони теж будуть монетизовані, але ще немає точної інформації, яка буде кількість охоплена людей, який буде загальний бюджет. Тим не менше, вже радять людям готуватися. Готуй санчата влітку, це дуже актуально і щодо цього. І я також хочу додати, що традиційно опалювальний сезон починається в Україні 15 жовтня. І тут, сподіваються урядовці, терміни будуть збережені. Студія. Дякую за інформацію. Я нагадаю, це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтесь вже в наступному випуску. Відомий в Одесі бренд «Прем'єр Проджект» виступить з благодійним концертом у Зеленому театрі. Разом з фондом «Пчолка» збиратимуть гроші для обладнання у відділення ендоскопії дитячої обласної лікарні. Відбудеться виступ вже цієї неділі о 7 вечора. Окрім артистів, на сцену вийдуть також і діти. Варто зазначити, що ціна за вхід не визначена. Кожен може залишити стільки, скільки вважає за потрібне. На большой огромной сцене с хорошим качественным звуком, со светом. Наша группа «Премьер Проджект» исполнит где-то примерно около часовую программу. Будет в концерте выступать детки. Это вокальной студии Наташи Шишкиной. Это очень хорошие, талантливые детки, хороший педагог. Більш я
як 20 точок для інкасації, повна амуніція навіть у спеку. А ще ризики, з якими стикаються майже щодня. Наша знімальна група провела день разом з співробітниками поліції охорони. Про інкасацію не тільки. Дивіться у наступному сюжеті. Кожен свій день співробітники поліції охорони починають із зарядки. Відпрацьовують прийоми самозахисту у спеціально обладнаному приміщенні. Спробували й ми. Руку сюди. Так. Цю сюди. Так. Присідаю. Присідайте ноги разом. Так. І... Бач, я не хотіла. Далі – отримання зброї суворо за інструкцією, по черзі дотримуючись усіх правил поводження зі зброєю. Для інкасації полісмену потрібен автомат, пістолет, наручники, кийок, бронежилет, каска та перцевий балончик. До речі, бронежилет важить 4 кілограми, а каска – 2. Усе це протягом дня треба носити на собі, не знімаючи. Самі ж працівники поліції кажуть – неважко, бо це власна безпека. Далі шикування та оголошення наказу. Рівняй, струнко. Наказ заступити на ході бійці, згідно договорів, дотримуючи закони, міри особистої безпеки, вічний стан дорогоманіалі, пильне несення служби, вільно по місця служби заступи. Разом з поліцією охорони сьогодні ми будемо інкасувати кошти, а для своєї ж безпеки на мене одягнуть бронежилет. Важкенький, важкенький. Ну все, тепер з такими кремезними чоловіками і в бронежилеті ще не все. Ще не все. О, тепер я точно почуваюся в безпеці. Коли всі готові, вирушаємо до першого банку. Їдемо колоною. Попереду машина охорони, далі броневик, в якому перебуває інкасатор і сейф з грошима. І позаду знову машина поліції охорони. По дорозі випитуємо в командира роти всі деталі його роботи. Він працює в цій сфері вже 5 років. День інкасатора починається, у нас маршрути виїжджають в різний час. Є у нас денні маршрути. Є у нас вечірні маршути, які виїжджають там з 2 години до 6 години, до 8 години. І є маршути, які виїжджають з 8 години і аж до 20 години. Запитуємо і про курйозні події чи навіть напади. Михайло каже, таких не було за усі 5 років. Хіба лише ДТП? У такому випадку у нас викликається наряд групи затримання. Під контролем наряду групи затримання у нас відбувається перевантаження з одного броньованого автомобіля в інший автомобіль і продовжується робота інкасації. Тим часом ми прибуваємо до банку. Спочатку виходить один охоронець, він оглядає вулицю, потім вже сам інкасатор. Разом заходять до фінустанови, вивантажують кошти і так до наступного банку чи банкомата. Разом з поліцією охорони сьогодні інкасували кошти Івана Герасимчук, Євгеній Руденко та уся команда 7-го каналу. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. А далі ефір 7-го каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, буде цікаво. Побачимось. Гарного дня.